Добрий вечір. В ефірі телекомпанії «Ніс ТВ», як завжди в цей час. Програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Андрій Ботанін, сільський голова села Мішково-Погрілове Вітовського району. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Андрій Леонідович, ну, власне, ви у нас сьогодні не випадковий гість. Є дві теми, які хотілося б проговорити, а саме село Мішково-Погрілове не увійшло до об'єднаної територіальної громади, хоча могло. Ну, в принципі, маємо визнати, що жителі не отримали фінансових благ, передбачених законом. Ну, а по-друге, не програли, тому що сільська рада спроможна, громада спроможна, бюджет наповнюється, зростає, село розвивається. От, власне, про це хотілося б поговорити. Як це працює? Почнемо, от, власне, з історії успіху. Як ви особисто, ну, ви обралися в 2015 році. А який досвід був до цього? Де працювали, як реалізовувалися, і, власне, що підштовхнуло до такого кроку? Ну, до 2010 року десь, да, приблизно, був зовсім аполітичним, поза політикою. Це була гуманітарія, маленький приватний бізнес, тощо. Але в 2010-му умовили друзі піти у депутати сільської ради. Ну, насамперед, тому що були важелі впливу все ж таки на громадськість, тому що прожив в цьому селі, пропрацював, займалися спортом на рівні любительському, футбольну команду свою тримали. Тому десь вирішив спробувати на поприщі політики. За 5 років, побачивши зсередини, як це працює, зацікавився, ну, і прийняв таке рішення на наступні вибори балотуватися на голову сільської ради. На момент виборів які проблеми бачили в селі? Ну, як, мабуть, що шаблонно скажуть кожен з сільських голів, це 4 напрямки, які хотілося б закрити. І для нас це маленький такий шаблон, який спрацьовує. Це вивіз сміття, це освітлення, це водопостачання і тому і дороги, звісно ж. Ну, для себе розумів, що дороги – це річ непідйомна на даному етапі, але з іншими проблемами рідного села все ж вирішив поборотися. Ну, власне, про це і поговоримо. Почали, я так розумію, з освітлення, так? Да? Так. Чому саме з нього? Ну, тому що, по-перше, якщо хоч нема дороги, то хоч ями буде видно. Бачиш, куди йдеш. Ну, по-перше, по-друге, це комфорт. Тому що в будь-якому випадку працюємо на те, щоб людям стало комфортніше, стало, скажімо так, зручніше. І тому в цьому напрямку. І, мабуть, що ці проекти були найбільш завантажені, найбільш легші в реалізації. Тому що, ну, складнощів особих ми не побачили. З Миколаївобленерго проблем не виникало? Ніяких. Там повне порозуміння і зелене світло. Тому освітлення – це був такий на рівні становлення як сільського голови найлегші проекти, які давали досвід. Тому сьогодні вже все село висвітлено? Майже 96%. Там. 70 вулиць у нас покриті вуличним освітленням. Тому що в селі 84 вулиці, деякі не проживаємо, тільки розбиті на участки, а інші, да, зроблені. Потім взялися за тверді побутові відходи. Ну, цей шлях, да. Можна стверджувати, що, в принципі, тема твердих побутових відходів, на жаль, дуже актуальна для України взагалі. Ну і для Миколаївської області, для кожного населеного пункту, зокрема, ми бачимо, як ця проблема і наскільки вона гостра в місті Миколаєві. У вас вона вирішується, яким чином? Ну, по-перше, це і привабливість регіону, наведення порядків, а по-друге, це екологічна ситуація, яку треба було б контролювати. Ну і по-третє, це само комфортне проживання і, скажімо так, гігієна проживання населення. Тому шлях був досить непростий, тому що ми знаходимося поза межами міста. І, звісно ж, ніхто з підрядників і возчиків не дуже хотів би оказувати цю послугу нам. Тому шлях був тернистий. Я думаю, досвід цікавий. Я думаю, ми можемо поділитися. Так, по-перше, ми спіткнулися про те, що низка законодавчих актів, які обмежували наші можливості в цієї сфері. Тому велике дякую Мостовому Юрію Вікторовичу, який допоміг, ми з ним знайомі були, і він досить
ну так, дієво допоміг в вирішенні цього питання. Це його досвід, все ж таки, основний був в нашій допомозі. Ми створили свою абонентську службу, яка була спрямована на пряму роботу з абонентами, і по угоді вже з міськими вощиками ми почали цей процес. А тут би я хотів, напевно, зупинитися докладніше. Ну, я сам виріс в селі. Да. Що таке для сільського жителя Ломка. Підписати угоду і потім платити за вивіз сміття? Да, віками, десятиліттями виводять просто в лісосмугу або там кудись в балку і нормально. Як вдалося переконати односельця? Відверто кажучи, ще дуже багато в цьому напрямку нам працювати, тому що локально покрита там, ну, мабуть, половина села договорними обов'язками. У нас в сільській раді 3 населених пункти, і тому там, ну, Погорілівка так склалася, що це центр. Ну, трошки більше уваги приділялося цьому питанню, і тому ми там на 99% реалізували цей проєкт. А Мішківка і Харчатівка – це трошки складніше, але на допомогу ось тут прийшла тісна співпраця з депутатами сільської ради. Тому що всупереч там всім правилам і нормам було добровільно принудительно. Добровільно принудительно. Тобто депутати пішли по селу? Роздані, да, договори, і кожен на своєму окрузі відпрацював цей момент. По-перше, це була користь для ЖКХ нашого, а по-друге, таким чином я все ж таки звернув їх увагу на свої округи. Познайомилися особисто з кожним мешканцем своєї вулиці, які обирались, хоча б побачили друг друга в обличчя. І вже ніхто не міг сказати, що я не знаю, хто у нас там депутати, як вони там виглядають і таке інше. Тобто тут був тісний контакт перший з громадою, такий досить тяжкий, складний, тому що ніхто не відміняв стихійні сміттєзвалища, які десятиліттями процвітали на території. Є велика кількість аврягів, балок і таке інше, тому дуже важко було. Ну, то, тут же ще, я так думаю, що вам проблем ще підкидає безпосередньо місто Миколаїв. Ну, не хотілося б сусіда звинувачувати в цьому, але ж... Ну, те, що сусіда, маємо, це, в принципі, і нас, миколаївців, всіх стосується. Маємо те, що маємо, да. Дуже зручно і дуже легко викинути сміття сусіду під калит. Тому не будемо кривити душею, але ж такі факти є і дуже почасті. Але працюємо в цьому напрямку. Ну, таким чином переконали людей, створили абонентську службу, почали вивозити сміття. Да. Але на цьому не зупинилися. Далі задали собі питання, чи не зайнятися переробкою його. Ну, це питання виникло трошки пізніше, але ж для себе розумів, що не об'єднуючись в громаду, ми не дополучаємо інвестиції, ми не дополучаємо грошей, і це відчутно, це стримує в розвитку, і тому шукали шляхи наповнення бюджету і чітко розумів для себе, що без привабливості свого регіону, без привабливості свого населеного пункту інвестиції я буду чекати довго. Тому, по-перше, і почали з прибирання. Вирішити вивезти сміття з одного місця на друге – це одне питання, а культура все ж таки впровадження з побутовими відходами і з екологією в цілому – це низка заходів, програм, які в комплексі зробились би як проєкт. Тому прийняли рішення колегіально з депутатським корпусом все ж таки взятися за придбання установки по утилізації побутових відходів. Ну, в принципі, це ж не дешева штука. Ну, на даному етапі прийшли з мінімальними затратами і мінімізували, скажімо так, обсяг роботи, яку ми могли би взятись, для того, щоб на першому ж етапі не засипатися. Тому вона була придбана за 1,5 мільйона. Це спільний проєкт, де ми були почуті обласною державною адміністрацією, і придбали ми її по співфінансуванню. Придбали, і що далі? І що далі, а далі от вже ми працюємо тепер в законодавчому полі по виділенню земельних ділянок і таке інше. Хоча по документам і по факту іде як переносний цех по утилізації відходів, і брали з наміром допомагати локально в деяких сферах і в деяких містах наших. Але ж міняється законодавча база, міняються правила гри на ринку.
І тому для того, щоб підвести освітлення, там електропостачання і облаштування під'їзних путів, потрібні деякі документи, які не передбачалися як для пересувного. Тому ми в повному обсязі на собі почули цю машину державну, яка ну, дещо затримує процес запуску. Ну, можна хоча б прогнозувати, коли ну, планується? Дуже сподіваюся, що на вересень місяць ми запустимося. Яка потужність установки? Чи забезпечите ви своїм сміттям, чи, можливо, і місту Миколаєву допоможете? Чи, як мінімум, ті сміттєзвалища стихійні, що є на околицях села, також допоможуть завантажити? Це 100%, тому що ми перед тим, як вступати в цей проєкт, ми провели досить складний і такий річний, скажімо так, обсяг роботи по вивченню і складової сміття, як би це не звучало там. Але ми розібрали наше сміття по фракціям, ми подивилися наповненість і прийняли рішення саме про таку потужність 500 кг готової продукції за годину утилізації. Що таке готової продукції? Це вже відсортованої. Те, що не може бути перепущено на переробку на вторинну. Тому я гадаю, що ми досить легко впишемося зі своїм сміттям і при нагоді допоможемо містянам. Це нові робочі місця? Звісно чи ж. Там небагато? Звісно ж. Для мене реформа – це, по-перше, наповненість сенсом життя, як би це не звучало, і якість життя. Тому для себе ставив за мету завжди, що спроможними будемо тоді, коли будемо створювати нові робочі місця. Можна сподіватися на субвенції держави безліч часу, а можна ці кошти почати заробляти самому і впевнено дивитися в завтрашній день. Тому завжди ставимо таку ставку на створення свого комунального підприємства, спроможного, яке буде надавати послуги, забезпечувати робочим місцем і, звісно ж, давати податки до себе і наповнювати свій бюджет. Це порядка буде від 15 до 40 робочих місць, і які ну, досить, скажімо так, інтелектуально не дуже на першому етапі буде високий рівень вимог, а в подальшому вже будемо бачити. Чи не виникло проблем з визначенням майданчику для сміттєпереробки? Чому звісно записую, чому запитую? Тому що, наприклад, ну, в Миколаєві ця тема обговорюється тут уже більше 10 років, що потрібна своя сміттєпереробка. І одна з проблем, яка періодично в цій дискусії ми спостерігаємо, це, власне, майданчик, де буде знаходитися, ну, будуть знаходитися відповідні потужності. Ну, для того, щоб мінімізувати, скажімо так, площу забудови чи розташування заводу, ну, завжди підходимо до цього питання комплексно. І тому для себе визначили стратегію деяку розвитку і зробили разом з нашими партнерами компанією PepsiCo Sandoro в Україні спільний освітянський проєкт, де ми вже на первинному етапі задіяли 75 волонтерів наших шкіл, діточок, 5, 7, 9 класи тощо, до навчання впровадження з побутовими відходами. Для чого це робили? По-перше, це була освітня програма, це була культура впровадження, і це був такий підготовчий ступінь до реалізації самого проєкту. Чим більше на первинному етапі ми відсортируємо сміття, тим менше потрібна площа для працювання нашої установки. Коли прийде тільки та сировина, котра вже не може бути відсортована і здана на переробку, то там лишиться лише те, що повинно бути утилізовано. Тому дуже велику увагу ми приділили саме цій програмі освітній. Чому на школи зробили установу? Тому що я бачу, що саме діти – це найбільш мотивовані, незаангажовані, найбільш цілеспрямована аудиторія, котра повчиться в школі, прийде додому і батькам розповість, як треба поводитися, як треба сортувати, що треба робити. Ну і, звісно ж, найбільш заохочувані. Тому ми визначили для себе, буде і премія сільської ради найкращому класу освітянському, премія від компанії PepsiCo, це і подорожі, це і літні табори, це і дуже цікаві такі мастер-класи, це, ну, це в подальшому, це на літо. Тому я ну, гадаю, що нам досить пів гектара землі для того, щоб ми почали працювати. Вода і дороги. Ну, в принципі, для нашої південної
прямо скажемо, досить посушливої зони, проблема водопостачання в селах, ну, така. У Вітовському районі так точно ця проблема стоїть гостро. Як вона вирішується у вас? Два села наших майже повністю забезпечуються місцевими водогонами з артезіанських скважин, а от Свердловин. А ось Мішківка і частина Харчатівки, ті потерпають від нестачі. Там вода привозна. Ну, але ж може локально, там жителі самі собі свердлять свердловини і користуються технічною водою, скажімо так. Це перша така проблема глобальна, тому що ну, важко зараз знобити технічні умови на водопостачання, дуже високі вимоги до питної води. Як ми знаємо, що в Миколаївській області питної води немає взагалі. Вона визнана вся по новим стандартам і міркам, вона визнана вся технічно. Вона потребує додаткової очистки, да. До опрацювання. Да. В школах і в садочках у нас це питання вирішено. Знову ж дякую компанії PepsiCo, яка встановила фільтри очистки, двійний осмос, тому наші навчальні заклади п'ють майже ідеальну питну воду, сучасні установки, які обслуговуються своєчасно, тому з цим, з нашими бюджетними установами питання це вирішено. Але ж село потерпає, звісно. Модернізації водогону не було майже всі 50 років. Локально, десь містечково, де там виб'ється якась вулиця, це робилось. І тому ми розраховуємо на те, що в 2020 році ми плотно займемося водогоном. Проблема доріг, вона є. По-перше, а по-друге, вона тісно пов'язана з водогонами. Тому що я не бачу сенсу робити дорогу там, де не замінений або не проложений новий водогін. Це марнотратство, тому спочатку водогони, потім дороги. Це досить висококошторисні такі проекти, тому на даному етапі справляємося як можемо, але ж до будівництва нових доріг далекувато. Що з бюджетом громади? Ну, власне, ми почали з того, що коли громада відмовлялася від ОТГ, то певну частину грошей, які там були передбачені законом, втратили. Але, в принципі, бюджет наповнюється і навіть зростає з року в рік. Яким чином? Цікавий досвід, я думаю, що про нього потрібно говорити. Втратили, звісно ж, і субвенцію держави при об'єднанні, втратили і податок, який в ПДФО ми не отримали. Але ж треба було викручуватись. По-перше, для себе розуміли те, що якщо ви вже громада для себе прийняла рішення бути самостійними, то треба десь буде і зачекати з розвитком. А рішення приймала громада? Звісно ж. Це була сходка, на якій вирішили, що в тій конфігурації, яка нам давалась, люди не згодні були ставати другою скрипкою. А що сказали? Андрій Леонідович, ні в якому випадку? Ні в якому випадку. Або ми центр, або ми не йдемо. Ну, так справа в тому, що це для вас лягала додаткова відповідальність. Звісно ж, да. І тому що громада рішила, ось тут а гроші потрібно знаходити. Тут ми стаємо заручниками ситуації, коли громада хоче отак, і важіль такий дуже потужний, і тому прийшлося вишукувати шляхи вирішення цих питань, і в деякому сенсі нам це вдалося. Ну, тут на допомогу стали ж, звісно, депутатський корпус, де одностайно ми прийняли для себе рішення, що якщо ми за реформу в такому вигляді, то потрібен діалог з бізнесом. По-перше, тому що основним наповнювачем бюджету все ж є бізнес, все є земля і податки з малого бізнесу. Тому з фермерами провели бесіди. Ну, перед всім цим дуже великий об'єм роботи, зроблений для візуалізації, скажімо так, нашої програми депутатського корпусу і мене особисто. Тому всі... Я перепрошую, ви коли так кажете про депутатський корпус, ви маєте на увазі, власне, сільську раду? Наш депутатський корпус, 22 депутати у нас є, і 11 з них йшли на вибори зі мною як команда, яка буде співпрацювати. Де було порозуміння подальших дій, і де ми сподівалися на те, що все ж таки це буде така маленька коаліція, яка дасть поштовх для нових ідей, для нових реалізацій, і плекав дуже великі надії все ж таки на те, що ми активно поспівпрацюємо.
Десь виходило, десь не виходило, але дуже в нагоді і дуже велику допомогу все ж таки в нашому успіху. Це на плечах нашого депутатського корпусу. І що вирішили? І вирішили все ж таки підняти ставку податку не тільки для бізнесу. Ну, по-перше, зробили благоустрій, хоча б візуально там вуличне освітлення, це сприймалося одностайно, 100%, тому що потрібно було зробити світлу пляму таку в темному просторі і показати людям наочно, як ми працюємо, для чого ми працюємо, щоб все ж таки побачилось. Ліквідація стихійних звалищ, десь ямковий ремонт, десь благоустрій парків, скверів, клумб і таке інше. І люди почали бачити позитивні зміни, все ж таки децентралізацію, все ж те, що важелів у нас дуже багато стало своїх. І все частіше відходив на другий план цей гострий, такі гостре питання про об'єднання. Все менше його задавали, тому що бачили, що достатньо роботи і так, і тому, ну, в принципі, пересічний громадянин дуже рідко задається питанням про наповнюваність бюджету, і де ці кошти беруться, як там, що. Для них важливий кінцевий результат. Є освітлення, це круто. Як це було зроблено, це вже друге питання, яке мене не стосується, тому я так, скажімо так, вони нівелювали. І перед тим, як йти в світ, зустрічатися з бізнесом, з громадою, ми зробили певний обсяг роботи, де ми показали своє, те, що ми хотіли би побачити, щоб це був якимось аргументом про те, для чого ми піднімаємо ставки податків, для чого ми зустрічаємося, що ми вимагаємо від громади взагалі. І обрати такий зворотній зв'язок хотілося б налаштувати. Тому перші півроку, майже рік, працювали чітко на встановлення благоустрою, на візуалізацію своєї роботи, для того, щоб був певний результат, щоб можна було показати. Ми стали чистіше, ми стали світліше, ми стали рівніше, зеленіше і спроможніше. Насамперед духовно і, так скажемо, стимульовані. І тоді вже відбулася зустріч. Тут ще нам допомогла обласна державна адміністрація з тим, що все ж таки 1% по ставкам податків прийняли для всієї, скажімо так, України, там, і нам трошечки полегше було, так, знівелювали конфлікт тим, що це можна було видати як розпорядження адміністрації. Але ж люди побачили, по-перше, зміни в селі, і тому навіть не виступали ні в дискусії, не вступали, ні в якісь там протиріччя. З певненістю всі погодились, бізнес пішов на зустріч, тому що результати наші були на лиці. Тут дуже чітко. Ну, класно все відбулося. По-друге, депутати взяли на себе відповідальність, і це дуже круто. Ми підняли ставку податків для приватних домоволодінь. Вибачте, проживання в передмісті і оплата 15 гривень в рік за своє домогосподарство. Звідки ж ми тоді візьмемо вам нові ліхтарі, дороги, благоустрій і таке інше. І тому через такі перипетії, знову ж таки, в нагоді стала перша співпраця по вивозу сміття, депутати на округах, на своїх, на вулицях в буквальному сенсі проговорили невипадковість цього підняття ціни проживання, а саме необхідність, тому що ми знову ж таки стояли на порозі об'єднання, необ'єднання, і наповнення бюджету це було дуже весоме. Для пенсіонерів, звісно ж, і для льготників це було, як завжди, безоплатно, а для спроможної частини нашого населення свій внесок в розбудову села, де не потрібно було б до кожного звертатися, допоможи так, ми прийняли рішення, ви допомагаєте нам шляхом сплати податків. Трошки завищена в рамках законодавчої бази, тому з боями, але воно пройшло. Знову ж показали, куди йдуть гроші, відкриті сесії, відкриті планування бюджету, використання, звітування. Кожен місяць в бібліотеках громадяни могли долучитися до моїх прийомних виїзних днів, де задавали питання, де бачили вирішення або не вирішення своїх проблем, і якщо не вирішувалось, то хоча б аргументи і причини, чому це не сталося. Або чого сталося, але ось так, в такій конфігурації. Тому тут, скажімо так, був чіткий діалог з громадою. Ну, ми бачимо, що ви говорите, що підняли, якимсь чином підняли податок для бізнесу. В той же час, ну, наприклад, хто там напрямку Баштанки пересувається трасою, бачить, що у вас, наприклад, за минулий рік з'явився Ландтех. Да. Такий досить симпатичний майданчик.
Тобто підприємці йдуть все одно, не лякає їх, скажімо, те податкове навантаження, яке... Ні, навантаження цілком і повністю, воно ж спроможне, воно адекватне, воно обґрунтоване. І тому компанія «Лантек», да, прийняла рішення, вони півтора року приглядалися, вибирали майданчик для розташування і прийняли рішення на користь нашої громади. Це великий такий бонус і, скажімо, великий такий стимул для розвитку, тому що все ж таки американський бізнес, це друга компанія американська, яка у нас на території, ну, дає такі надію на те, що все ж таки робимо все правильно. Перша компанія, так розумію, це те, що PepsiCo. Колись Сандора. Сандора, так. Сандора, PepsiCo. Ну, також чуємо, що туди, знову ж таки, на територію сільської ради збирається, чи вже заходить підприємство, яке займається пошиттям якоїсь продукції, пов'язаної там з подушками, з матрасами, з цією всією історією. З це партнер 2000 і компанія магазинів «Ідея». Mm-hmm. Да, вони прийняли рішення. Ну і так географічно, мабуть, склалося, що дуже зручне розташування і біля траси, і логістика займає найменше часу і вкладань. Тому я вважаю, що тут декілька факторів, не тільки спроможність нашої громади, а, мабуть, що фактори всі разом таку позитивну роль і такий плюсик зробили в цьому питанні. Ну і по-друге, це, мабуть, все ж таки бажання власників цього бізнесу вкласти гроші саме в нашу громаду. Ще, можливо, трошки про соціалку. Медичні заклади, які є на території сільської ради, скільки їх і як вони забезпечені, ну, як мінімум, персоналом, тому що чуємо на всіх рівнях, що у нас лікарів і взагалі медичного персоналу не вистачає. Школи, у вас дві школи, так? Три. Навіть три. Ми так бачимо, що загальна тенденція по Україні – укрупнення освітніх закладів, і ті, які малокомплектні, мають закриватися. Що у вас з цим відбувається, як на це реагує громада? Давайте трошки про це. Ну, громада, по-перше, на все реагує дуже емоційно, дуже емоційно, тому що, ну, часи такі, коли можна казати будь-що, будь-як, не завжди до кінця розуміючи саму суть проблеми. Але ж за громадою є, це, ну, громада є той надійний такий, основа надійна, яка допомагає нам розвиватися. Тому на території у нас дві школи загальноосвітні і школа-інтернат санаторного типу, вона обласного підпорядкування. Школа Погорілівська має статус опорної, в цьому році отримали, велика заслуга. Каравелівські діти до вас їздять, наскільки ми розуміємо? Їздять, їздять. В зв'язку з аварійністю своєю, тимчасово перебувають на нашій території. І разом з вчителями, з директорами ми не порушували процес, і у них свої вчителі, свої директори, тільки приміщення наші. І Мішківська школа, старенька, 130 років її, але підтримуємо за кошти громади, за кошти районної адміністрації в належному стані. Намагаємося все ж зробити те, щоб діти на даному етапі не відчували якогось дискомфорту, дисбалансу, що це опорна школа, звісно ж, краще, звісно ж, круче, новітніше, але ж треба враховувати все ж інтереси громади, що люба реформа, вона робиться, скажімо так, для того, щоб стали жити краще, але ж повинні ми все ж таки враховувати інтереси самої громади, тому що вона приносить деякий дискомфорт, але це повинно бути тимчасове явище, як на мене. Тому прийняли рішення всією громадою і з районною адміністрацією, і районним відділом освіти, що Мішківська школа буде існувати доти, доки це буде доцільно і доки все ж таки громада там не зголоситься в бік Погорілівської опорної школи. Тому що 1800 мешканців і все ж таки враховувати їх думку потрібно. Навіть як би тяжко там не було, і фінансування лягло в деякі частини, і технічне забезпечення. Але ж в Мішківській школі ми завершуємо в найближчому майбутньому будівництво сучасного спортивного залу. І сподіваємося на те, що ми зможемо вийти на новий рівень, ну, обслуговування населення. Тому школи, ну, досить серйозно фінансуються і районним бюджетом, і сільським бюджетом.
Що з медичними закладами? По медицині, як і всюди, є великі проблеми. Я не фахівець в медицині, тому коментарі свої притримаю трошки, але ж реформування не завжди відповідає інтересам громади. І, на жаль, ми спіткнулися з тим, що в Мішківській амбулаторії, у нас дві амбулаторії ФАП, у нас дефіцит лікарів. По-перше, ніхто не хоче йти працювати в село. По-друге, є вимоги до головного лікаря, що найменший стаж роботи, а люди, які працюють в цій сфері, мають по дві вищих освіти і якийсь досвід, вони оцінюють, звісно ж, свою працю набагато більше, чим ми можемо запропонувати. Тому деякий дефіцит є. Але зараз ми при підтримці президента України по співфінансуванню ми будуємо нову амбулаторію в Мішково-Погорілово на 4 лікаря. І тому сподіваємося на те, що все ж таки рівень надання послуг і кваліфікація лікарів все ж таки до літа прийде досить такий потужний рівень. І з цим питанням буде закінчено. Ну і тепер щодо ОТГ. Не можна запитати, як ви особисто ставитеся до реформи? Реформа – це круто. Для мене особисто реформа завжди – це щось нове. Це відхід від стереотипів, це додаткові такі можливості, це розвиток, це драйв якийсь. А до ОТГ ставлення дещо інакше. Все ж таки реформи ми робимо не заради грошей, не заради якихось там галочок. Ми реформи робимо для того, щоб якість життя, гігієна життя, наповненість життя, легкість життя, хай так буде, все ж таки стала для населення кращою. Тому в тому вигляді, як була запропонована об'єднання ОТГ з перспективним планом, тут я розділю точку зору все ж таки нашої громади і на стороні. А які тоді виникли побоювання? По-перше, це було незрозумілість, куди ми йдемо, для чого ми йдемо. Дякуючи експертам з обласної ради, з обласної адміністрації, з розвитку громад, Бойко Валентин Анатолійович, він майже і жив у нас, роз'яснював все по поличкам, але ж тут все ж таки люди з побоюванням. Вони весь час порівнюють це з колективізацією, з колхозами, знову нас загонять, кудись ми тут самі. А так, що бояться, що досить багато населених пунктів. Так, і спроможність їх буде невеликою, тому, як завжди, у нас все розваляють, а потім ніхто взамін нічого не побудує. Тому десь застережничали так і прийняли рішення остатися в осторонь. Поки що об'єднання, і тому Воскресенська ОТГ відбулася без села Мішково-Погорілове. Не тільки без села, у вас же сільська рада. Без сільської ради Мішково-Погорілівської. Звісно ж, і без компанії PepsiCo, і без податків, і без дуже важке рішення, яке далося тяжко і нам, і їм, але ж реформа в дії, тому зупинятися вже ніхто не міг. Що далі? Далі є велика мрія. Що все ж таки по проходженню 4-го року реформи плотної вже, десь враховуючи всі негаразди, всі плюси, мінуси, всі позитивні, негативні моменти реформування, що все ж таки отримаємо статус громади в якості такої, в якої ми є зараз. Це не тільки, я так вважаю, не тільки моє бачення цього питання. Половина держави ще не прийняла рішення остаточне, і це дуже великий відсоток, який з таким острахом чи недовірою, не знаю, що там двіжить цими людьми, але ж вважаємо, що маємо право на це, якщо реформа добровільна, якщо вона для населення і для нас в першу чергу, то маємо шанс такий, щоб дайте шанс, ми скористаємося ним. Але ж не знаю, чим закінчиться. Все, про що ми говорили вище, мова йшла саме про те, що ті шанси, які у вас є, ви їх використовуєте. Так. Ми активно працюємо зі всіма рівнями державних бюджетів, які тільки можна, тому що іншого виходу я не бачу. Наповнюваність є, але ж є проекти, які і висококошторисні такі, і все ж таки
Для мене завжди була співпраця зі всіма напрямками, це і є залог успіху. І з обласною державною адміністрацією, це і по ремонту і будівництву нової дороги, ми побачили співфінансування. І великий проєкт був по освітленню, де на зустріч нам пішли, і все ж таки 16 вулиць ми зробили по співфінансуванню. Районний бюджет, і башти Рожновського, і деякі ремонти в школах там, і таке інше. Тому ось це такий важіль, який зараз ми використовуємо на даному етапі. Якщо ми говоримо про об'єднання і, можливо, про створення ще одної ОТГ, центром якої стане Мішково-Погоріло. Так. Власне, є ж і інші населені пункти, які зможуть туди війти. Те, що ви зараз говорите, я так розумію, що це, в значній мірі думка ваших односельців. А що думають жителі інших сіл, які там поряд з вами? Поряд з нами Каларова, і проводили ми вже не одне разу. Тепер Каравелова, вибачте, Каларівської сільської ради. Да. Да. Вони поряд, вони готові сьогодні вже к діалогу, і постійно спілкуємося, вивчаємо якісь моменти і важкі для нас, і там для них, і шукаємо разом якихось спільні шляхи вирішення цих питань. Тому як такий запасний варіант, і як такий перспективний план розвитку, то можна сказати з великою такою таким відсотком впевненості, що можливо це буде ще одна нова громада. Рішення, звісно ж, тільки за мешканцями наших сіл, тому що на себе відповідальність, не те, що відповідальність, так буде неправильно, тому. Бо це буде після президентських виборів ще обговорення, вивчення цих питань, і тоді побачимо результат. Поки що це проекти, які як варіант мають місце бути. І люди налаштовані їх реалізовувати. Так. Добре, підводячи підсумок розмові, можливо, про якісь найближчі плани. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свій план. Але ж все ж таки запуск і введення в дію все ж мусоропереробного нашого сміттєпереробного нашого заводу. Це найважливіше, мабуть, що і справа честі вже, тому що дуже багато часу ми витрачаємо на бумажне листування, на погодження, на нашу, вибачте, систему, яка працює дуже потужно. І так, не завжди в напрямку конструктиву, на жаль. Але ж все ж таки розбудова. Це і будівництво спортивної зали, де на Раді регіонального розвитку все ж узгодили і проголосували за наш проєкт будівництва. У нас, до речі, село 7600 мешканців, і будинку культури нема, тому це, скажімо так, в ланцюгу в цьому це звено відкрите, і дуже велика втрата все ж таки для громади те, що відсутній будинок культури. Проведення заходів якихось і святкувань, і зустрічей, і все те відбувається, скажімо так, в обмеженні природних явищ. Все на відкритому повітрі. Дещо воно надихає там на імпровізації. Але ж дуже хотілося б такого вже розвитку, так розвитку. Тому в планах будівництва все ж таки спортивно-розважального комплексу, називаємо його так, по проєкту, це 5 в одному, це і будинок культури, це і секції, це і спортивний зал, це і додаткові площадки для дітвори, там, для майстер-класів, для проєктів. Це такий буде прорив в культурному розвитку нашого населеного пункту. І десь становлення остаточної спроможності. Тому що при такому кошторисі все ж таки хотілося б, щоб і рівень районний, і обласний відбувався, то заходи все, що Мішково-Погоріло. Андрій Батанін, сільський голова села Мішково-Погоріло Вітовського району, був нашим гостем, відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів вам. До побачення.